Чудеса єгипетського маркетингу. Власник місцевої крамниці принаджує відвідувачів безкоштовним соком. Окрім цього, діє правило: чим більше вип'єш, тим більше дістанеш на додачу. Про креатив рекламної кампанії далі в сюжеті. Поблизу невеличкого магазину в місті Танта – тиснява. Десятки людей прийшли сюди, щоб скуштувати один з найсолодших єгипетських напоїв – сік із тростинного цукру. Спробувати напій відвідувачам пропонують задарма. До того ж не склянку, а одразу літровий глек. Так власник магазину проводить змагання на витривалість та розмір шлунку. Його завдання – зібрати команду із 3 людей, які здужують випити 12 літрів солодющого тростинного соку. У нагороду переможці протягом півроку отримують змогу пити цей сік безплатно. Усилити цей величезний глек соку – це справжній виклик, а я це зробив, дякувати Богу. Що ви думаєте про цей челлендж? Думаю, що ніхто не зміг би випити цього глека. Просто мені це вдалося. Бачите, бажаю успіхів наступному, хто наважиться на це. Вигадав змагання власник магазину Мустафа Давуд. Заклад відкрив його дідусь ще 1959 року, однак прибутків він майже не приносив. А сьогодні, завдяки новій ідеї юнака, батьківський бізнес почав процвітати. Тепер у магазині завжди людно. Я проводжу змагання щодня. Приходьте хоч завтра. Що більше відвідувачів, то краще. Раніше в такому випробуванні брала участь лише одна людина. Хто осилив весь глек соку, отримував 100 єгипетських фунтів. Однак людей зголошувалося замало, тож нині я запрошую команду з кількох людей. Сік із цукрової тростини доволі популярний у Єгипті. Десь його п'ють у чистому вигляді, цукровий очерет заганяють у спеціальний прес і на виході отримують смачний напій. Десь розбавляють лаймом, м'ятою чи кокосовою водою. Люблять його і за корисність. Вважається, що він підвищує імунітет та допомагає боротися з хворобами нирок. Для магазину це непогана реклама, як і для самого напою. Тростинний сік дуже люблять за його надзвичайно солодкий смак, однак за межами України про нього мало хто знає. Сподіваюсь, змагання зроблять наш напій відомим на весь світ. Давуд каже, його успіх – не випадковість. Хлопець здобув ступінь магістра економіки, тож до реклами свого магазину підходив зі знанням справи. Іншим підприємцям бізнесмен радить: хочете, щоб до вас приходили клієнти – вмійте їх розважати. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер.